П'ятеро юних славучанок, вихованок волонтерської школи Ірини Ніколаєвої, повернулись із 10-го ювілейного міжнародного благодійного фестивалю-конкурсу «На зустріч мрії», який проходив в Києві, із перемогою і масою незабутніх вражень. Нагадаємо, фестиваль – це великий соціальний проєкт в підтримку обдарованих дітей із багатодітних та соціально незахищених родин. За 10 років свого існування він із всеукраїнського зріс до міжнародного рівня. В ньому беруть участь діти із Білорусі та Молдови і запалив багато зірочок. На зірковому небосхилі загорілись зірки і юних славучанок. Касімовська Діана, 13 років, у категорії юніори посіла друге місце, наймолодша семирічна Віталіна Сиротюк у категорії діти зайняла третє місце. А ось Ірина Перчеклій на ювілейний конкурс як переможниця 8-го фестивалю була запрошена як гостя і співала в гала-концерті із Марією Собко. Незмінний керівник школи Ірина Ніколаєва додає, що її вихованці беруть участь у творчому змаганні уже 8-й рік поспіль і щоразу отримують відзнаки. Конкурс став настільки популярний, що організаторам доводиться проводити серйозний відбірковий тур. І лише потрапити на конкурс – це уже великий успіх. Було 400 заявок. Це біля 2000 дітей, які хотіли прийняти участь в цьому грандіозному конкурсі. Просто я за своїх 25 років побувала не на одному конкурсі. І, як правило, всі конкурси платні, комерційні. А це конкурс для дітей. Я просто завжди його чекаю, а тепер, мабуть, і чекають мої учні, мої діти цього фестивалю. Із майже 2000 дітей журі відібрало 300, які були поділені на дві підгрупи – діти і юніори. Діана Касімовська зі своєю переможною ластівонькою сподобалась журі ще на відбірковому етапі. Сонце тобі голос, що ти в лісі, ластівки гністечко свили в стрісі, а вівчар вже не одарувала. Тьохнув пісню соловей і закає, всюди буйно квіте черешина, мов дощу був правуся калина. Вівчар в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Віталіна Сиротюк, яка виконувала пісню «Ой у вишневому саду» двома мовами – українською і англійською – в оригінальній обробці, вразила навіть знаних співачок. За лаштунками залишилось лише те, що Ірині Ніколаєвій довелось терміново переробляти вихід юної співачки, яка через маленький зріст не встигала дійти до середини сцени. Виступи Олени Семенюк та Марії Палійчук, хоч і не були відзначені призовими місцями, однаково сподобались глядачам. Збереже у пам'яті ювілейний конкурс і Ірина Перчеклій. Я не посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна. На кохання не чекай, бо воно тобі і пам'ятай, і своє серце. І вже по приїзді із фестивалю конкурсу Ірина нам зізналась, що зробила для себе важливий висновок. Я тепер зрозуміла, що неважливо, чи ти виграв, чи ти головне бути на тому конкурсі, на тому фестивалі, ти знайомишся з новими людьми, з новими друзями. Ну, дуже панувала атмосфера миру, добра, щастя та радості. Багато приємних вражень залишив фестивалю і інших юних славучанок, які завдяки конкурсу дійсно змогли зробити ще один крок назустріч мрії. Найбільш позитивні враження були на гала-концерті, дуже багато було зірок. З кожним ми підходили, знайомилися, фотографувалися. Мені запам'яталася приємна атмосфера, знайомство з зірками та з учасниками фестивалю. На самому фестивалі ми працювали багато, щоб виступити гарно, не помилитися. Мені сподобалась категорія «Молодь». Там дуже сильні були учасники, і мені сподобалось їхній спів і оригінальний жанр.
Продовжуючи, Ірина Ніколаєва додає, що вона особисто вражена виступами дітей із фізичними вадами, які вони компенсували сильними емоційними номерами-постановками. На фестивалі, згадує, вкотре переконалась, що Україна єдина. З-поміж сотень учасників були і діти з тимчасово непідконтрольної Україні території. Подарунок від Славути вихованці Ірини Ніколаєвої повезли на фестиваль розмальовану у жовто-блакитних тонах тарілку виробництва Славутського склозаводу. А повернувшись додому, вони щедро діляться з усіма своїми враженнями, будують плани на найближче майбутнє і щиро дякують за підтримку усіх небайдужих людей. Всім вдячні, хто підтримує нас словом, діями, знають, що ми не комерційні, така в нас школа, всі, хто хоче, всі приходять, а там вже ми дивимося, і костюми стараємося, щоб гарні були, і щоб нас Славута знали, і щоб в школі гарно вони і навчалися, і займали якісь призові місця. Ну так, в нас така, така сімейна, будемо говорити, сімейна, такий, сімейна школа, так, родинна школа.